Ну, мы нині намучились. Дивись, отки по чатору. Машину натягли, то капец. Так, шо-шо? Іди додому, я буду далі знімав. Ти хотів так дідю, блядь, кіпав? Я купив машину, мам. Найде додому, найде додому. Все, йди. Де горі? Я буду далі знімав. Намочився, машину тягнув. Ти казав мою машину тягнути, що? Ти ж паркачу. Що, ні? Каже, намочився, машину він пхав. А ти хотів так, як ти подізу, казав, май, купив та собі машину. Та чуєш, та я Юрка нині дав телефон, бляха. Юрка з ними їхав, пхав машину, краще, не вмію мою машину зводив. Який Юрко? Юрка, що не знаєш Юрка? Юрка, ти по-любому знаєш. Ну, що, згадав, Юрко? Що, Юрка не знаєш, чи що? Може, йдемо сюди, бо... Ну, чай була сіла, бля. Здрав! Можна вдвох? Я тебе мовкну, блядь! Тут, Войце, знімає нові сюжети! Дуро ти, харватка, я тебе мовкну, блядь! Ну не тряси трубав! Ти совіти ти! Дам, бля! Трубав! А ну давай трохи, Нюрка! Зараз чекай! Що робиш? Десь він не буде нюрився тепер, блях, заїбав! Що робиш? Десь нюри, блядь. Людина спалі з перегривом хоче занюрився. Ти зараз хочеш би його що, імело? Ану давай, корч. Аби корч його зловив? Не сіпи легоньки залізе. Ану твоя нюрися під корч, там є охуй. Там є що хочеш. І крокодили білі. Нюрися. Але ліпше вон туди. Ні, чекай, на сі розітра трохи полегонько. Хуйня ж ці бої. Що, скорі були вже? Де, в чим купати? У кальбарі? Ну. Та то є ріка. А? Я ті вовки. Добре, Сань, давай. Ти перший. Доганіть того, батьку павука. Чекай, що є? Йдемо, йдемо, що йдемо? Ми знімаємо сюжети. Нам треба зняти про круглий рік. Ти додому йдеш? Все, платник пішов додому. Добре, йди, полежи, бо ти температура трохи спала.